Для Ольги Дідківської вже традиційно місяць червень став натхненником на відкриття нової персональної виставки картин. Минулого року це було зображення українських жінок-берегинь, цьогоріч – нові роботи, виконані у техніці концептуального абстракціонізму. Всі картини – це емоції та власне світосприйняття, розповідає художниця. Як кажуть мистецтвознавці, це концептуальний абстракціонізм, але я його виконую текстильним із тканин, мережів, ниток, так як за професією я ж костюмом, за фахом моделювання етнічного костюму та вишивка закінчувала. І тому так от по життю у мене твори із тканин. І це нова сходинка, мабуть. Майстерність Ольги Дідківської було оцінено на Всеукраїнському фестивалі писанки, що відбувся напередодні Великодня. Понад 400 пасхальних писанок були представлені на Софійській площі і тільки 100 визнані авторитетним журі, серед яких і писанка Ольги Дідківської. Кожного дня відкриваю Фейсбук. Я дивлюсь, вона там постійно є. У мене перед нею є собі самому встановлені обов'язки. Я, може, не поїхав би подивитися в Київ на писанки, але, знаєш, там Оляна робота, я був зобов'язаний, я поїхав, подивився, і я дуже задоволений тим, що її робота війшла в сотню тих робіт, які будуть подорожувати по всьому світі. Колеги та друзі привітали Ольгу із новим творчим злетом та побажали передусім творчого ентузіазму. Я хочу тебе привітати цією виставкою, побажати, щоб прагнення творити в тебе ніколи не згасало, і нових творчих виставок. І від спілки і національної, і Житомирської обласної організації такі чудові квіти. Щоб українське мистецтво ставало більш конкурентно спроможним, та щоб наша власна автентичність та колористика одразу вирізняли роботи українських митців. Таку мету впроваджує у життя Ольга Дідківська. Художниця запрошує всіх поціновувачів прекрасного познайомитись із її зоряним шляхом.